I feel like giving up. Nothing's good enough. A piece of me is gone. But deep within these ashes, there's a healing passion, so I carry on. And somehow I stay strong. 'Cause it's love that keeps us alive when we're broken down inside. Well, it's you that I can trust when there's nothing left. Well, I know I'm blessed. It's love. It's love. A hundred seas, a twisted hold on me. Forever will I stay. But I searched our seven oceans and found that secret potion that will make it all okay. So open your doors and pray. 'Cause it's love that keeps us alive. When we're broken down inside, well, it's you that I can trust. When there's nothing left, well, I know I'm blessed. It's love. It's love. It's love. Us alive when we're broken down inside. Well, it's you that I can trust when there's nothing left. Well, I know I'm blessed. It's love. I'm not giving up. This feels good. Це італійський шоу. Анджела Рома. Це з Італії привезена сорочка. Анджела Олеговна, а не Анджела Рома. Анджела і Рома, так. Даємо сорочку за 200. Без запонок, пам'ята, матеріал шуршавий. Хлопці, ви не розумієтеся в моді. 100 гривень, все? 150 вже потло. Бери 100 гривень, давай сорочку, випий 50 грамів, все нормально.
А що ви тут зібралися? А тут вже ми на вику попали? Так розказуй, для чого ви приїхали? Випити? Випити? Хлопці, а старі наливають дешевше, чим ми беремо. Я вас прошу. Вона збирається, вона приводить порядок коханого, молодого. Дядько, ти мені не розказуєш. Гарний. Ви свої кохані ручки цілували? Цілували. Тепер знаєте, яка ручка вашої коханої? День народження коханої теж. Їсти хотіли? Їсти хотіли? Я знаю, не їмся, що я парю. 1,63 м. Який 65, не 1,60 м? Я знаю вже точно. Їж лимон. Як ні? Все, виводь. Все, компліменти. Будь ласка. Молода, копія. Медик. Це вже діло. Чи маєш ти, Андрію, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Вікторію, що її коло себе бачиш? Так. Чи не обіцяв ти іншій дівчині? Ні. Чи маєш ти, Вікторію, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Андрія, що його коло себе бачиш? Так. Чи не обіцяла ти іншому мужу? Вікторією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається слава Божа Вікторія і Слугою Божим Андрієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я Андрій. Беру тебе, Вікторію. За жінку. І обіцяю тобі любов. Вірність. І чесність подружжя. І що не залишу тебе. Аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці Святій єдиний. Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Я Вікторія. Я Вікторія. Беру тебе, Андрія. Беру тебе, Андрія. За чоловіка. За чоловіка. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послух подружній. І послух подружній. І що не залишу тебе. І що не залишу тебе. Аж до смерті. Аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці святій єдиний. Тройці святі єдиний. І всі святі. І всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас у святе подружжя. І його владою, Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слугою Божою Вікторією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається Слуга Божа Вікторія, Слугою Божим Андрієм, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай Сьогодні неповторний день. Ви на рушник весільний стали. Прийміть вітання щирі від нас, бо спільно ви своє життя почали. Ідіть щасливо у нове життя, хай горе нещастя вас минають, а ваші щирі, гарячі почуття у душах ваших ніколи не згасають. Андрій, Віка, сьогодні на ваше свято прийшло дуже багато ваших друзів і гостей. Але є на цьому святі головні люди. Ті, які найбільше за все в житті кохають саме вас. Ті, які подарували вам життя, подарували вам недоспані ночі і подарували вам цей славний день. Отож, дорогі мої молодята, підійдіть до батьків і вклоніться їм. Низенько, низенько. Йдемо до батьків. Низенько, низенько.
А ми підійдемо ще і на щитло. Кого більший шматочок? Кого більший шматочок? Кого більший шматочок? Так, той буде головний, голова. Голова сім'ї. А ну подивимося. У Віки більший шматочок. Так, покуштували. Так. А тепер не забуваємо, що ви дві половинки. Так, покуштували. Ще один шматочок. Відламали ще один шматочок, бо треба погодувати один одного. Так, а тепер дивимося, хто більше кого кохає. Знову Віка. Отак воно все починається. Віка, погодуй свою другу половинку. Дай трошки і жінці покуштувати. Молодці. Молодці, нехай ваше життя буде завжди сповнене в хаті таким гарним, пишним короваєм. А зараз батьки скажуть вам запрошення і вашим гостям, щоб всі зайшли до зали, бо весілля починаємо. Дивися на маму і
уважно. Все сталося, як ви хотіли. Ось настав цей святковий день. Ви песню вірності наділи. І люди до вас прийшли. Тому бажаю вам добра, миру, злагоди, Божого благословення. І щоб по житті ви слухали один другого, любили, тому що тільки в любові може бути міцна і гарна родина. Так що за ваше кохання, за вашу сім'ю, і щоб такий святковий день тільки сьогодні був, але по житті ви одне другого завжди любили. І продовження роду, щоб в нас було, поважали батьків і одне одного. Віво! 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 Я хочу влаштувати вам маленький екзамен. Зовсім маленький, тільки 4 питання. 4 питання для молодого, 4 питання для молодого. Але відповідати, як веде, на детекторі брехні. Чесно, бо відразу я перед неї бачу. Отож, перше питання до молодої. Що ти більше любиш? Хліб чи тістечко? Прагне для чоловіка бути хлібом, правильно, а не тістечком. Бо тістечко смачне, але швидко набридає. Проте пам'ятай, що не хлібом єдине, ситим дивом. Добре, друге питання. Чи завжди ти говоритимеш чоловікові правду? Говори по суті. Довго думай. Буду старатися. От дипломата. То диплома. Чисто чи врача вітку? Будь у міру правдива і не вимагає чоловіка більшого. Як мовиться, правда добре, а щастя краще. Третє запитання. Чи завжди розповідатимеш чоловікові, скільки коштує та чи інша куплена тобою річ? Так. Правда, що ніколи немає чого знати, чисто ціну. Це збереже йому нервову систему точно. Четверте запитання і останнє для тебе. Чи завжди ти слухатимеш чоловіка? Буду старатися. Ой, переходи вулицю, Віка, там, де хоче чоловік, але веди його туди, куди схочеш ти. І молодого. Андрій, мучи. Зараз. Чим чистимеш картоплю? Зубайкою. Ножом. Типова чоловіча відповідь. А дарма. Краще електробритвою. Тонкий зріз і попередній масаж надають їй незабутнього смаку. Чи п'єш ти вранці каву? Правильно. Той, хто вранці каву п'є, цілий день не втомлюється допомагати дружині по господарству. Третє питання для тебе, Андрій. Чи буде у вас в сім'ї розподіл праці? Або ви все робитимете разом? Думай, кажи. Буде? Буде. Правильно. Правильно, все абсолютно правильно. Бо чесно місію заробляти гроші візьмеш на себе, Андрійко. А меч благородну, але потрібно витрачати її. Правильно, буде Вікторія. І останнє запитання. Чи можеш ти порівняти дружину з музичним інструментом? Можеш порівняти чи ні? Ні. Золотий хлопець. Правильно, бо жінка твоя не гуслі, погравши на стіну не повізеш. Молодець Андрійко, я б сказала, я пам'ятаю цю відповідь. Ось так, ось так.
цей зал, ну Андрій то точно, все в десяточку. Я прошу дякувати. За цей екзамен треба що? Налито? Тоді будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Сердце мне трудно, опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность. И вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память, мы память, мы звезды. Звездная память друг друга, мы память, мы звездная память друг друга. Іди сюди, тихенько, хлопці, Вікуля, сонечко. Нехай молодий тебе в щічку поцілує. А ми що будемо? Стань, Вікуля. А тепер, Вікуля, я спитала, чесно, дозволю. В Андрія спитала перед тим, сказав, що можна. Цілую щочку і стій поряд. Пішов, цілую. Це по другий. Третій. Тихо. Четвертий. Тебе, от поперед. Так, де сюди? А той ще разом стояли, де сюди? Де сюди? Будеш п'ятий. П'ятий, Віка, запам'ятовуй. Шостий. Шостий. Сьомий. І восьмий. Достатньо, бо слухай, я не витримую з тими хлопцями. Так ми всі встали в чергу. Так, Вікулечка, сонечко, зараз я тобі легесенько. От своїм шлифом таким дивися гарним, завіжу очки. Так, добре.
Так? А тепер ще раз утримайся. Ім'я маю вгадати. Правильно. Збереся, збереся. То була щочка, а тепер вони цілують тобі ручку, але ти повинна мені сказати потім, коли цілував твою ручку, Боня, мій коханий. Хлопці, пішли? Поїхали! Так, пішов? Перший. Так, всі, рахуємо. Перший, другий пішов, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Так, перецілувало тебе вже стільки, мене ж завитки взяли. То який то був? Слухайте, вона практично дійсно так вгадала. Це чудо! А другий захід, то як почали рахувати, то хто був? Перший, другий чи третій? Другий захід? Я ж запиталась. Кінці. Так, кінці. І кулечка, правильно, молодець. Оці всі вісім, це був кінець, а то був дві, дорогі зіткари. Кажучи, що ти то вгадаєш серед стільки поцілунків. Андрій, це я тобі скажу, є майже екстрасенсоріка. Так що я би тобі в попередньому... Чуєш наступному? Правильно, ото тобі світить попереду. Маю на увазі наліво не ходити. Жінка понюхає подошву і буде знати, куди ти ходив. Так, все. Я так думаю, що ми ще гарно затанцюємо. Правда, хлопці? Oh!
Знаєш, де твоя тут Вікуля, бо ми її посадили п'ятою. Чотири дівчаток, і тут є Віка. А ну-ка. Чекай, чекай, ти зараз цею, я ще ж мушу тебе покрутити. Так, увага. І так. Тільки коліно, будь ласка, тільки коліно, а ти думав, так. Віка, ні? А ти думав. Ні? Так, пішли далі. Ну? Віка? Віка? Віка не по приладу, чекай. Віка не по приладу. Віка, ні, ну то чекай, то що ти дівчина так соромиш? А то дівчина, а ти дома? А то Віка? Та дуже добре щось ти. Ні, чуєш, ні. Так, а тут, а? Що, якийсь турбо? Ти кажеш, що то якийсь турбо, чуєш? Так. А тут? Та ж там не коліно. Так. О, ні, ну я чесно, я не підказувала. Ну от подивіться, ну не проведеш тебе, Андрійко. Молодець, Андрійко. Не... Браво! І дивися, і колонок Андрійко. У вас просто якийсь такий незрозумілий зв'язок на рівні космосу, чесне слово. Герої, прошу запам'ятовувати, це огорожа, а це ганок. Знаєте ганок, таке українське слово? Молодці, це в нас ганок, можете так само собі гарно сісти. І так, зараз буде... А де мій сценарій? Так, я буду для всіх присутніх читати казочку. А ви, шановні, будете робити те, про що я буду читати. І в нас вийде дуже гарна, цікава казочка. І так, уважно слухаємо, але треба виконувати все-все, що я буду говорити. Музика. Тихо. Увага. Пішла музика. Було собі кошеня. Де сюди кошеня? Маленьке. Сьогодні кошеня вперше вийшло з дому. Дух теплий літній ранок. Сонце, сонце, йди сюди. Розкидало свої промені на всі боки. Кошеня. Раптом його увагу привернули дві сороки, які прилетіли і сіли на огорожу. Кошеня, поволі, воно сиділо на гавку, поволі сповзло з гавку і почало підкрадатися до птахів. Сороки застрикотали. Застрикотали сороки. Так, ще сороки. Без зупинку сороки стрикотали. Кошеня високо підстрибнуло, але сороки буркнули. Нічого не вийшло. Кошеня встало. Браво! Браво! Браво!
сидів папірець. Кошеня схопило його трохи, в руки і покусало, і поцарапало. Але потім, нічого не знайшовши цікавого, його відпустило. Папірець полетів, полетів далі. Підхоплений вітром. Папірець полетів далі. Папірець, іди сюди. Тебе підхопив вітер. Вітер підхопив папірець. І тут кошеня побачила півня. Піднімаючи ноги, той поважно крокував двором. Потім зупинився, залопотів крилами, проспівав свою цвірку пісню. Воно нестямно заволало і побігло назад на ганок побігло. Тут на нього чекала нова небезпека, сусідський цуцик. Припадаючи на передні лапи, голосно загавкав на кошеня. Відпустило кігті і вдарило собаку по носі. Песик утік. Кошеня відчуло себе переможцем, воно почало зализувати рану, нанесену дуркою. Потім воно почухало задньою лапою за вухо. Розтягнулись на весь зріст і заснуло. Що йому снилося, ми не знаємо, але воно чомусь увесь час смикало лапою, ворушило вусами у вісні. Так закінчилося перше знайомство. Можна стільчик для Сулеймана? Консультант, я б имел трех жен, и тройной красотой был бы окружен. Зульфия! Другой стороны, Алия! Алия! Столько бед и забот, ах, спасибо вам! Неплохо, Алия! Очень иметь стрижены, но очень много с другой стороны. Мой халат гладит у доски, шьет Гюли, а Фатима штопает носки. Три жены, красота, что ни говори, но с другой стороны тещи тоже три. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Как быть нам, султанам, ясность тут нужна. Сколько жен в самый раз, три или одна? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан,
был бы холостой, неплохо очень, совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Ступися, білий тип, отам чекає його. Рибонька, дорогенька, Вікторія, не звертай на них увагу, на тих своїх красунок. Іди до Віки, іди, бо вона потім... О, правильно! А тепер на правду подарунок для султана Андрія і для Вікторії, і для всіх гостей від колективу Ельміра.
Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해, 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해, 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey! 그래 바로 너, hey! 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey! 그래 바로 너, hey! 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빠 강남 스타. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해, 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해, 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해, 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해, 그런 선어해. 강남 스타일.
вогонь запалив мене, не без бою. Перестань собі шукати новий день. Перестань собі шукати новий світ. Викарбую десь у себе на долоні символи і знаки нашої мови. Тільки не гаси свій вогонь. Прибіжу до тебе і ти скажеш: зупинись, не треба більше казок. Тільки не гаси наш вогонь. Саме